Запобігти, врятувати, допомогти. Такі завдання декларують у своїй роботі рятувальники. І хоч допомагати постраждалим їхня робота, все ж МНСники зроблять усе, аби нещасних випадків траплялося менше. Інформувати, пояснювати. З цією метою в обласному управлінні надзвичайних ситуацій відкрили спеціальний консультаційний центр. Відтепер організації, підприємці і тернополяни можуть отримати будь-яку інформацію, яка стосується їхньої безпеки, від спеціалістів-професіоналів. Сьогодні в обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій було урочисто відкрито консультаційний центр, який створений з метою надання громадянам достовірної інформації про роботу Державної служби з надзвичайних ситуацій та потрібної інформації, як діяти у випадку виникнення надзвичайних ситуацій та іншої. Вони дійсно можуть отримувати інформацію і у сфері надання послуг, і у сфері безпеки життєдіяльності, і у сфері діяльності наглядового блоку. Такі центри вже діють і в інших областях України. До консультації будуть задіяні фахівці, кожен за своїм напрямком діяльності. Потрібну інформацію можна дізнатись, завітавши у центр, який знаходиться на вулиці Лесі Українки, 6. Окрім особистого прийому, запитання можна надсилати на електронку тернопіль@mns.gov.ua або за номером телефону 43 43 30. Працюватиме центр з понеділка до четверга з 8 до 17 години, а також у п'ятницю до 16 години. Рятівники обіцяють, жодне запитання людей не залишиться без відповіді. У самому центрі у нас є комп'ютер, Wi-Fi зона, веб-камера, щоб можна було зв'язуватися з потрібними фахівцями та з потрібними людьми. Тобто центр оснащений усією необхідною оргтехнікою. У нас багато фахівців, які компетентні в тих питаннях, і я думаю, що кожен бажаючий отримати консультацію, який звернеться в консультаційний центр, буде мати можливість отримати відповідь в той самий день.